На засіданні виконкому Андрія Палька слухали і запитували годину. Є заперечення з цього приводу членів виконкому? Надамо можливість Андрію Бакалачу виступити, тим більше, що для нього в мене є сюрприз. Я люблю сюрпризи. Я вам надіслав 29.05 надіслав вам акт службової перевірки. Після того, як ми вам цей акт надіслали, ви ушли на больничний. Після цього ви ушли на в отпуск. Потом 30.07 вы мне отвечаете, что фактически вам срок до 31.07, вы ответите на этот акт, нададите пояснение. Вот этот акт на 74 страницы. Андрій Палько повідомив, що акт отримував і пояснення надасть. Щодо конкурсу зауважив наступне. Судя по тем материалам, которые я проанализировал, то конкурс как таковой у нас не состоялся вообще. Это не конкурс, это был фарс, это была ширма, но это был не конкурс. Я имею опыт по... Если можно, я скажу свое мнение. Вы сегодня здесь выступаете как специалист. Как специалист, нанятый комиссией. Как специалист, которому дано было поручение исполкому, как директор департамента, который отстранен сейчас от работы, но... Без политических заявлений. Я без политических. Андрій Палько заявив, що його заступник Олександр Рєпін провів конкурс з порушеннями. Що стосовно самого конкурсу, то в підтвердженні своїх слів хочу дати кілька... Що стосується конкурсу, то на підтвердження своїх слів хочу дати кілька наступних фактів. Саме формування конкурсної комісії. Конкурсна комісія фактично була сформована з осіб, які є підлеглими або колегами Рєпіна Олександра Володимировича. Можливість прийняття будь-яких рішень комісією, крім тих, які були заплановані, було виключено. Член виконкому Володимир Тимошин запропонував подати позов до суду з приводу визнання недійсними 900 договорів, які департамент від імені городян заключив з компанією «Моє місто Миколаїв». Члени виконкому його підтримали. Про ці договори розповідали члени тимчасової депутатської комісії сьогодні на прес-конференції в департаменті ЖКГ. Ми зараз вживаємо заходи, щоб визнати ці договори незаконними з самого початку, тому що ті моменти, які призвели до їхнього підписання, взагалі-то незаконні. Громадяни, від імені яких був заключений договір, у випадку судових слухань з ним же керуючим будуть поставлені, скажімо, в нерівні умови по відношенню до свого керуючого. Тобто з самого початку їх інтереси не були достатнім чином враховані при укладанні цього договору. Тимчасова депутатська комісія продовжить роботу з конкурсними документами. Також залишили запитати ще 4 членів конкурсної комісії і вирішити, що робити вже з укладеними угодами. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.